Чи можна таке забути? Чи можна таке простити? Чи можна таке збагнути, як можна з цим далі жити? Весна в нас була не рання, так довго на дворі лютий. І кожного дня чекання, коли вже тепліше буде. І кожного дня надія, що скоро мине тривога. Єднає одна нас мрія про мир і про перемогу. Вже сонцю зима скорилась, земля вкрилась буйним цвітом і впевненим кроком рушає вперед, у тепло, у літо. Сади так цвіли нестримно, врожай цьогоріч багатий. Та гинули люди невинні, не буде кому збирати. Огорнута сумом, журбою не стихне наша молитва, а вишні стікають кров'ю, піднявши до неба віти.